Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, учасників Євангелія Святих Христових Таїн. Ми стоїмо на березі, на порозі Великого Посту. Вечором завершується чим проще. Але сьогодні ще рано. Тому ми будемо говорити на іншу тему. Я хочу з своєї сторони в першу чергу подякувати всім вам. Подякувати за те, що ви залишаєтеся і далі рівними православними християнами. Скільки на церкву, зокрема на наш собор, всякого не пишете, не розказує, ваша присутність в храмі засвідчує про те, що ми любимо Бога і в першу чергу акцентуємо на цьому увагу. Служіння Богу і життя згідно Священного Писання, згідно Євангелія. Тому я дякую вам за те, що ви не вірите в брехні. Яка б вона не називалася не тільки на цей храм, загалом на православ. Я дякую вам за те, що ви допомагаєте і храмам, і бійцям, і людям, і усіх інших напрямках, за яких закликає за це. Благодійності, жертовності, будівництва. І сьогоднішній день зі своєї сторони ми також хотіли зробити для вас якесь невеличке свято. Тому наша вдячність від повноти громади цієї, вдячність активним нашим парафіям. Тому я дякую громадянам нашим монахиням монастиря, і студентам, і працівникам епархіального управління, що ми для всіх інших парафіям, наприклад, прийшли, наварили вареники. Все остальне ми попробуємо, все озвучувати. А наше сьогоднішнє приємне дійство відкриє духовий оркестр. Тому я свої вдячні слова завершую благословенням, яке закликаю на всіх вас, будьте здорові, тримайтеся твердо православної віри. І хочеться сказати словами одного відомого політичного діяча, який вліз у випробування, завжди був стійкий в своїй діяльності. І ось коли він постарів, його запросили в один із університетів на те, щоб він повчав інші. Він ще такий старший чоловік був, він вже не договорився. Вийшов на трибуну, як називається, на кафедру, вийшов, почав кулаком по цій кафедрі чолти і каже такими словами: «Ніколи, ніколи не здавайтеся». Ось я вам кажу, що б в вашому житті не було, які б не були труднощі, ніколи не здавайтеся. А напередодні Великого Поста, які б спокуси до вас не приходили, ніколи не здавайтеся, а боріться з ними. Тому хай Господь вам допомагає достойно пройти цей піст, укріпляючи здоров'ям, натхненням, починайте боротися з самими собою. Бо ми завжди боремося з обставинами, які є навколо нас. А тут якраз ці дні, коли церква закликає вас боротися з самим собою. Ви самі краще знаєте, що у вас не так, тому боріться, Бог вам на поміч, ніколи не здавайтеся. Це є означення того, що тиждень попостився, потім спокусився, думаєш, там вже якось має не так. Або ще не почав, а потім вже здається, то вже і так погано почав, то вже може якось до Пасхи пройдемо. Ніколи не пізно починати, ніколи не пізно вставати, знов братися за подвиг, боріться самим собою. Буде ваша душа чиста, буде щасливі, будете щасливі, будете здорові. Ми ніколи не здавайтеся, що би стосувалося це на ваші життєві дорозі. Тому Бог вам всім на поміч і смачного. Я запрошую послухати в першу чергу оркестр нашої національної гвардії, а потім всі остальні політики, які ми сьогодні хотіли таке маленьке, зробити для вас свято. Якщо щось не вдало, промовчіть. Але ми старалися зробити для вас. Старалися, а вже вийшло
вийшло те, що вийшло. Я впевнений, що вийшло все добре. Ангела Хоронителя всім, і Боже благословення Христа, чи не всіх вас. Дякую. Слава Ісусу Христу.